вітаємо вас. Доброго дня. Ви є нашим сутичним відвідувачем театру Шептицького. Ми вас вітаємо. Дарує безкоштовну участь в будь-якому заході, який відбувається в центрі Шептицького. Ви знаєте, у нас відбувається дуже багато різних гарних заходів. Також ви маєте тут блокнот і термогорнятко, термопляшку. Приємно здивована. Сподіваємося бачити вас і вашу донечку серед наших читачів. Можете приходити, відвідуйте наші події, і ми будемо раді вас бачити в стінах центру Шептицького. Тобто тут завжди можна знайти щось таке цікаве. Наприклад, ми відвідуємо цей UQ Kids, сьогодні перше заняття. Ми біжимо, і також, наприклад, про дитяче харчування. Ну, мені, як мамі, це все цікаво. Багато інших подій. Поки що відслідковуємо, що буде цікавого, але зараз саме акцентую на всяких таких заходах, що пов'язані з материнством, з вихованням дітей, всяких тренінгах психологічних і так далі.